Доброго всім вечора. Це програма «Твій день» в студії Костянтин Крупський. Але в мене такий святковий настрій, адже зараз до студії завітає Катерина Рай. В неї втричі, в 5 разів в 6 святковий настрій, адже сьогодні Всесвітній день мистецтва. І тут повинна бути день музика. Культури. А, день культури. Ні. Я думаю, що ти це для себе принесла. Адже сьогодні таке велике свято. Головне, щоб не впав. Да. Ми будемо його підтримувати морально і фізично. Я всіх вітаю сьогодні. Це мистецька варта. Сьогодні дійсно Всесвітній день культури, що відмічається кожного 15 квітня. І ось сьогодні саме цей день, коли дозволено робітникам культури розслабитися і пишатися тим, що ми є робітники культури. Отже, новини сьогодні будуть розслаблені. Розслаблені в такому легкому жанрі. Так. А ти знаєш, взагалі, да, що день, Світовий день культури, він почав своє життя у 1935 році. Тобто вперше його відзначили у 35-му році? Так. А коли підписали Вашингтонську угоду, тобто у місті Вашингтон, підписали договір про охорону художніх і наукових закладів та історичних пам'яток, який отримав популярність і отримав назву «Пакт Реріха». Реріх був такий художник, який, власне, і запропонував святкувати цей день, запровадити його, і він став вже потім міжнародним культурним днем. А є якісь традиції, як святкують Міжнародний день культури? Тобто там вхід у театри безкоштовний, на виставки безкоштовний, нагороди якісь там вручають? Ні, це все така вільна програма. Кожне місто, кожна країна обирає собі сама, як відзначається цей день. Він не є вихідним, але все ж таки всі знають, і мистецтвознавці, художники, культурологи, що можна цей день розслабитися, випити шампанського, ну і вважати себе вихідним цей день. От, до речі, ви можете зараз бачити, як проходять різноманітні заходи у різних містах світу. Люди виходять на вулиці, люди можуть там, я не знаю, читати вірші, малювати картини, обмінюватися враженнями і так далі, і так далі. В Україні він також святкується. Реріх вважав культуру головною силою на шляху вдосконалення людського суспільства. І бачив, що саме культура може об'єднати різні національності, вона може дійсно і поєднати людей, навіть різних за віросповіданням. От. І головна задача Дня культури – це широкий заклик до краси і знань, Костя. От. Як прям в школі, розумієш? Тобто в цей день найголовніше – читати книжки, писати вірші, просвітити себе мистецтво. От. І я тобі теж цього раджу зробити. Може не читати, а може комусь присвятити вірші? Давай. Я для тебе знайшов такий вірш, я буду підглядати, якщо не так. Про кохання, так? Ой, так? Як приємно. Да. А пробач мені за все моє кохання, пробач за те, що на душі цвіла весна, пробач, що були сподівання на те, що поруч буду ти і я. Ой, браво. Я думаю, що вся студія тобі аплодує і глядачі так. Дуже дякую, слухай, мені приємно. А ти, до речі, пишеш вірші сам? Ні, я це вкрав в ВКонтакті, Андрій Білавіч якийсь написав. Ну ладно, я тебе вибачаю. Да. Так от, пакт Реріха був використаний в якості основи для багатьох документів сучасного міжнародного співробітництва в галузі охорони культурної спадщини. Тобто він через свято він прийшов в такий в офіційний документ. І у грудні 2008 року з ініціативи громадських організацій Росії, Італії, Іспанії, Аргентини, Мексики, Куби, Латвії, Литви було створено міжнародний рух за затвердження 15 квітня Всесвітнім днем культури. Так що сьогодні офіційне свято. А в Україні взагалі, ну в Києві, як все святкується? Саме зараз сьогодні, нічого, знаєш? Не святкується. Нічого не святкується? Ну ти ж бачиш, що ви. Хоча сьогодні відкривається виставка у музей історії Києва, відкривається виставка, називається «Кабінетних картин», що були висіли в кабінетах наших там минулих держслужбовців, були повернуті, і зараз вони будуть демонструватися там. Але сьогодні подзвонила до музею, запиталася, що саме ви будете представляти. Вони так тихо сказали: ми не можемо вам сказати. Тому я вам раджу піти і подивитися, що ж за картини там такі висіли в кабінетах міністрів. Розумієш?
Слухай, їхала тут нещодавно містом і побачила нову роботу стріт-арта. Ось ця українка така величезна на біля Житнього ринку. Бачив? Так, ні. Не бачив? Ні. Така величезна, 15 метрів, мені здається, висоту. Я бачив історію на Андріївському звозі. Ось зараз її показують, до речі. Було ось, чи ні таке? Що? На Андріївському звозі якісь там... На також. Андріївському також, але ця нова, це Бордіщі втік, мені здається, 33. Ось така красуня, бачиш, тримає на руках дитину. Ми поїхали, звичайно, мистецька варта всюди собі ніс засуне. І ось це два художники, які намалювали цю роботу. Француз Жюльєн, ну, звичайно. От. І Кісельов, Кіслов, як він, в нього є такий псевдонім, це художник Севастополя. Ці два художники вже не перший рік працюють в Україні, малюють різноманітні такі, ну, вони не називаються стріт-артом, вони називаються монументальний живопис. Так ось ця робота була виконана у рамках французької весни. Замовили цю роботу французький культурний центр. Їм дали дозвіл розмістити цю роботу на офісному будинку за вишки 15 метрів. Ця дівчина символізує нову Україну, нову державу, тримає на руках дитину. Ця дитина, ось вона повернута до майбутнього. Це, бачиш, в нього там... Але голова, навколо голови такий кінці, да, це як да. Всесвіт взагалі да, такий, це так? Це Всесвіт, так. Але це він як пояснив, один з художників, він пояснив, що ці кільця, вони символізують крихкість майбутнього України. І ще невідомість того, що буде, тобто така туманність, як туманний Альбіон, розумієш? От, двері в неї на грудях – це як символ того, що вихід є в нашої країни. Місто внизу намальоване – це Поділ. Дерева символізують світобудову. От, ну там дуже така напружена символіка і дуже цікава робота. Вони витратили десь 60 літрів акрилової фарби на неї і 100 балончиків такої фарби, що розпилюється. І працювали дуже довго. Вчора тільки закінчили, ще були в фарбі всі, ми з ними поспілкувалися, зробили сюжет, так що дивіться у програмі ArtCity, такий розгорнутий сюжет. Але мені дуже сподобалася ця робота. Слухай, а тобі не здається, ну, дивним, що художники малюють якусь картину, а її ще треба якось трактувати і пояснювати. Тобто ти не прийшов і подивився, о, бачиш, я зрозумів, це і це. А повинен бути завжди критик, який пояснює, ви знаєте, що там в неї під ногами? Це Поділ. А ви знаєте, там, дерева? Там видно. Ти знаєш, я зупинила людину, дівчину, Люба її звуть, яка йшла, просто там прогулювалася. Я сказала, ви розумієте, що тут намальовано? Вона каже, да, це Україна, так. Це соборність, робота називається «Відродження України». Ось це дитина, ну, це новітнє покоління, яке підростає, це явно Поділ. Там дві голови козаків, що з відкритими головами, тобто відкриті для думок про цінність там релігії і духовність нашої країни. Тобто вона її трактувала з ходу, просто проходячи повз, вона її зрозуміла. Тому я не згодна з тобою, що критики. Іноді так, в сучасному мистецтві критики повинні бути. Але ця робота дуже така багатомовна, вона, звичайно, дає тобі можливість поміркувати щось, вигадати своє, але в цьому є вся сіль сучасного мистецтва. Ми Катерину Рай будемо ще раз вітати зі святом. Сьогодні Міжнародний день культури, правильно? Так. Правильно. Святкова програма «Мистецька варта» завершується. Далі о 17:15 зустріч у музичній студії програми «Твій день» з гуртом «Махно Проджект».